Доброго вечора. Триває інформаційний блок на каналі «Кіровоград». Тема дня до вашої уваги. В нашій студії сьогодні Олександр Григорович Куценко, начальник відділу фізичної культури і спорту Кіровоградської міської ради. Доброго вечора вам. Дякую, що ви прийшли. Вечора. Перш ніж ми почнемо з вами діалог, я нашим глядачам хочу пояснити, чому саме з Олександром Григоровичем сьогодні зустрічаємося. Кілька днів тому в Кіровоградській міській раді відбулося засідання робочої групи, де обговорювали, як фінансуватиметься і за що буде жити фізкультурно-спортивні товариства Кіровограда в зв'язку з тим, що в 2015 році з обласного бюджету кошти на їх діяльність не передбачені. Фізкультурно-спортивні товариства фінансуються саме з цього джерела. Отже, Олександр Григорович, ми говоримо сьогодні з вами, з представником Кіровоградської міської ради, але, як я розумію, проблему має вся область, не тільки місто Кіровоград. Так. В зв'язку з чим така проблема взагалі виникла? І про яку суму йдеться, якщо ми говоримо саме про місто Кіровоград? Ну, хочу сказати, що це проблема не тільки, мабуть, Кіровограда, Кіровоградської області, а всієї України. І не тільки нашої галузі фізичної культури і спорту, а й культури, там, освіти, і охорони здоров'я всіх в Україні. Тому що сьогодні змінена формула державного бюджету. І в державному бюджеті дійсно на фізкультурно-спортивне товариство, які у нас є «Спартак», «Динамо», «Колос», «Україна», вони обласні, і в державному бюджеті не закладені кошти. Раніше в державному бюджеті закладали кошти, і Центральна Рада з Києва давала кошти на утримання цих організацій. Сьогодні, наскільки я знаю, що Сергій Олександрович Колодяжний був у робочій групі по підготовці обласного бюджету, і там кошти закладаються на ці фізкультурно-спортивні товариства. Точно не можу сказати, на перший квартал точно знаю, що є, але він сказав, що буде на півроку, а потім буде розглядати це питання, яким чином виходити з цього положення, тому що фізкультурно-спортивні товариства – це декілька людей працює, а в них ще є дитячі спортивні школи юнацькі, які знаходяться в місті Кіровограді, і нам тепер потрібно вирішувати питання цього фінансування цих шкіл. Олександр Григорович, тобто ми не говоримо про абсолютний нуль, ми говоримо про те, що перше півріччя все-таки буде закрито, кошти на перше півріччя є. Так, на перше півріччя будуть кошти на фізкультурно-спортивне товариство. А ось з дитячо-юнацькими спортивними школами ми ще не знаємо, тому що перед Новим роком, що в державному бюджеті буде закладено 200 мільйонів на їх утримання по всій Україні, потім сказали, що тільки 50% 100 мільйонів, а сьогодні ми їх не знайшли в державному бюджеті. І тому робоча група в міськвиконкомі під керівництвом Колодяжного Сергія Олександровича зібралась. Ми взяли інформацію всіх шкіл, ці фізкультурно-спортивних товариств, їх 7 шкіл спортив, в Кіровограді. Я не маю на увазі обласного, там міських шкіл наших. І ще 7 шкіл. І от ми взяли цю інформацію, і сьогодні ми бачимо, що додатково потрібно десь мінімум 1,5 мільйона на утримання. Ми не говоримо сьогодні шкіл, ми не знаємо, яка форма буде, чи їх скоротити, зробити одну школу, чи дві школи буде. Але наша головна задача, щоб тренери, які працюють з ними, а це діти, і сьогодні в нас... Про скільки дітей ми говоримо? Я зараз все скажу. В Кіровограді займається майже 5 тисяч дітей в дитячо-юнацьких спортивних школах. Це дуже високий показник по Україні. Це не те, що на бумагі, а дійсно воно так є. Є результати, наскільки і результати є, і розвиток спортивної бази у нас в тому році дуже високий рівень має. І тому, говорю, сьогодні ми вже розглядаємо питання, яким чином виходить, тому що так, документів ніяких нема, про їх скорочення чи їх вивільнення. І немає ніяких документів, щоб ми могли якісь кроки робити. Але ми робимо кроки для того, щоб, якщо завтра скажуть отак, і ми вже готові, ми вже порахували, ми вже знаємо, ми в фінуправлінні були, ми вели бесіду, на цю сесію вже виноситься бюджет, але говорю, що ми не можемо закладувати ще ці спортивні школи. Але на дальніше ми вже бачимо, що де будуть резерви, що буде. Там акцизи на алкоголь, там іще, може, оттуда будемо брати на... Олександр Григорович, можете стану хоча б на цю годину заспокоїти глядачів і сказати, що школи таки будуть працювати? Тобто їх не зачинять і діти зможуть продовжувати займатися? Ну, я думаю, що наш розум дозволить зробити так, щоб наші діти і займалися і фізкультурою, і спортом, і мистецтвом, і іншими видами. І спорт, там, і відпочинку. Батьки сьогодні платять за те, що їхні діти займаються спортом в Кіровограді? Батьки у нас державні, які школи, вони не платять. Але є, я знаю, що батьківські
збори, там групи, вони збирають ці самі кошти, вирішують питання, де поїхати, тому що дійсно в бюджеті міському і обласному недостатньо коштів, щоб дітей, які прийшли рік, прозаймалися спортом, і можна було їх послати на змагання. Тому, говорю, кошти в основному йдуть на ті, які вже мають результати, а ці маленькі діти, вони вже їздять за рахунок батьків. Тобто батьки самі вирішують ці питання. Розглядали ймовірність певною мірою перекласти на плечі батьків оплату роботи тренерів, скажімо, чи, ну, можливо, якісь найнеобхідніші гроші захищені статті? Я розумію це питання, я скажу, воно дуже боляче, розуміючи заробітну плату батьків, то сьогодні питання поки не стоїть, але в проєкті бюджету 2015 року, коли розглядався в тому в листопаді місяці, то такі, як кажуть, передбачались можливості, що батьки платили. Я думаю, що поки що і міська рада, ми не ставимо цього питання, що платили, але якщо буде скрута така, і щоб десь зробити, щоб всі діти залишились, то може якась мінімальна буде плата. Це може потягти за собою відтік дітей, які займаються спортом? Чи так, я розумію, ну, я не кажу, що там суми будуть 300-400 гривень, я кажу, там сума може 20-30 гривень. Ми ж будемо з місцевого бюджету платити, а десь частково 20-25, може 15, може 30, це будемо рахувати гривень в місяць. Батьки будуть платити. Тобто на сьогодні остаточно рішення? Рішення нема такого, що платити. Але перспектива може бути така. Я маю на увазі рішень взагалі ніяких не ухвалено стосовно того, де брати кошти на друге півріччя. Поки що є тільки ідеї, як ви вже сказали, це акцизні збори, можливо, з місцевих тих, хто продає акцизними товарами. Ви розумієте, можливо, що батьки? Обласна рада і міська рада, вони вирішують ті питання, які школи знаходяться у них на балансі. Питання вирішуються. Це тільки питання по фізкультуро-спортивним товариствам «Колос», «Динамо», «Україна» і «Спартак». Якщо з Києва Центральна рада, вони ж підпорядковані Центральній раді в Києві, якщо не буде коштів з Києва, тоді вже будемо ми вступати в бій і вирішувати питання, щоб взяти цих тренерів і дітей до себе, чи в обласні школи, де в місцеві школи Кіровограда міста, щоб ми не залишили цих дітей на вулиці тренерів. Зрозуміло з ваших слів, що в такому колапсі перебуває вся Україна. На рівні Києва ведуться переговори, скажімо, чи планується нарада за участі представників територій, де би вирішувалося це питання? Поки немає, сьогодні немає такої інформації, але збирали обласні управління, Сергій Лавсенович Колодяжний їздив, це було в листопаді, потім в грудні. Але те, що розказували, воно не вирішилось, і питання в іншому плані вирішувалось, і бюджет прийнявся такий, який є. Лишається, відповідно, відкритим питанням. Да. Я вам дякую за те, що ви інформували нас сьогодні. Я сподіваюся, що питання вирішиться позитивно. Я думаю, що ми будемо дотримуватися того, що глузд нас повинен побороти те, що наші діти – це наші діти. Я сподіваюся, що в нашу наступну зустріч ви вже матимете відповіді на всі питання і кошти на Я думаю, що це саме. Тому говорю, що нехай батьки водять дітей, займаються фізкультурою і спортом, тому що це здоров'я на все життя. А ми будемо старатися зробити все, щоб вони отримали те, що потрібно від держави, від міської ради, обласної ради. Дякую за розмову вам. І глядачам нагадаю, що спілкувалися із Олександром Куценком, начальником відділу фізичної культури і спорту Кіровоградської міської ради. Такою була тема дня сьогодні. Спасибі ще раз. Бажаю всім.